Сьогодні вітання в студії Олександра Литинська. За народними прикметами лютого, який другий день Великого посту, таким буде і літо. А от передбачення синоптиків на вівторок, 28 лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, слабка хмарність очікується цієї доби на заході, незначні дощі можливі на Закарпатті. Температура повітря вночі 2-4, денний максимум 13-15 тепла. У північній частині має бути хмарна з проясненнями метеокартина, без опадів. На термометрах у нічні години плюс 1-2, у денну пору від 6 до 10 градусів. На сході мінлива хмарність, але теж переважно за відсутності суттєвих опадів. Термічні показники 1-2 вночі та 6-8 вище нуля в світлу пору доби. На півдні країни протягом ночі температура становитиме 1-2 тепла, у день від 7 до 10 градусів. Тут хмаритиметься з проясненнями, проте погода збережеться сухою. Над Кримом безхмарно, тож дощі тут теж мало ймовірні. Температура повітря в нічну пору 1-4, упродовж дня показники будуть в межах 11 градусів тепла. У центральній частині хмаритиметься з проясненнями, утім за відсутності опадів. Температура повітря становитиме у середньому 0 градусів протягом ночі та плюс 7-8 у день. Разом із появою обсерваторії в 1845 році в Києві була створена служба точного часу. Раз на тиждень, щовівторка, київські годинникарі приходили до обсерваторії, щоб звірити свої годинники з астрономічними, поправку для яких визначали попередньо вночі за окремими зірками. І лише в 1920-х, коли в обсерваторії з'явився радіоприймач, уточнювати час почали не з допомогою астрономічних розрахунків, а завдяки прийому радіосигналів, що передавалися службами точного часу. І далі про погоду. Тож на Київщині й у столиці має бути хмарно з проясненнями та, за прогнозами, без опадів. Протягом ночі ртутні стовпчики фіксуватимуть близько нуля, денний максимум до 10 тепла. Вітер прогнозується південний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам.